В Антонінах Красилівського району відбувся турнір-меморіал з міні-футболу Анатолія Сотнійчука. Колишній гравець футбольних команд Антонін та Красилова, а наразі організатор змагань Віктор Рижук, показує головний трофей турніру – перехідний кубок Сотнійчука. Для нього і кожного гравця антонінської команди ця нагорода бажана вже не один рік. Футболісти кажуть, готові змагатися за перемогу в турнірі затято, бо для господарів змагань здобути кубок – принципова позиція. Декілька сезонів ми його взагалі, навіть близько біля нього не були, біля того кубку. Вже років 10, мабуть, ми його не виігрували. І хочеться сьогодні його виграти. За жеребкуванням саме команда «Антонін» першою вийшла на майданчик проти Красилівської «Десни», якої господарі змагань найбільше остерігалися. Звісно, найсильніше були, на мою думку, це Красилів. Та попри всі побоювання і прогнози, футболісти «Антонін» перемогли «Десну» з несподіваним рахунком – 5-1. Рахунок в міні-футболі, він непредсказуєм, може бути рівна гра, а рахунок може бути там двозначний. Хоча десь іменно по цій грі, я думаю, закономірно. Гравцю Андрію Бартишуку належить авторство одного із 5 голів. Було важкувато, звісно, грати. Ми настраювалися, ми хочемо його виграти. Натомість красилівчани не очікували подібного натиску від суперників, але свою першу в змаганні поразку сприйняли належно та готові були боротися далі, запевняє футболіст Десни Павло Когут. Тут недооцінка, напевно, що відіграла в першу чергу роль. Тому в подальшому, я думаю, що не кожна команда сильна по-своєму і є свої плюси і достатки. Тобто тут потрібно налаштовуватись на кожного суперника. Грали команди за коловою системою і наступними змагалися теофіпольці та футболісти Гостомеля Київської області, які подолали чималу відстань до Антонін, бо, як каже організатор турніру, надто палко люблять футбол. Раді футболу і м'яча футбольного нам відстань не рахується. Обласна федерація футболу такі змагання вітає, бо вважає їх гідною пропагандою спорту, здорового способу життя та футболу. Мета одна – популяризація футболу. А щоб популяризація була красномовнішою, федерація приготувала призерам подарунки. Федерація футболу Хмельницької області сприяє розвитку як футболу, так і міні-футболу. У нас на цьому році заплановано 34 змагання. Переможцями турніру з міні-футболу і володарями головної нагороди Кубку Сотнійчука стали господарі змагань команда «Антонін». На другому місці Красилівська «Десна», бронзовими призерами стали гості з Гостомеля Київської області. Теофіпольські футболісти посіли четверте місце. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.